Долар продовжує дешевшати. Нині в обмінниках його вартість нижче 23 гривень. Це найнижча ціна за останні 3 роки. З початку 2019 року гривня змістилася на 19% у співвідношенні до долара. Це найкращий показник серед усіх валют в світі. Тим часом у бюджеті на наступний рік закладено 27 гривень за долар. Міністерство економіки повідомили, очікують девальвацію, але прогноз курсу гривні доведеться переглянути в бік зміцнення. На вашу думку, економіка, по суті, не працює, можливо, оборонний комплекс трохи. Звідки такий оптимізм і взагалі звідки це пониження стабілізації гривні, назвемо так? Ну, це не стабілізація, це іскусне заниження. От, смотрите, наша промисловість, наші експортери, да, то есть, якщо ми беремо за ноябрь, на 7,5% по отношению к прошлому ноябрю упал спад производства. Да? То есть наши производители, экспорт, те, которые на экспорт отправляют продукцию, у них норма прибыли 10%. Сейчас из-за того, что курс просел, они не могут даже договора подписать. Им вообще невыгодно что-то продавать. У них продукция лежит на складе. То есть это все идет каждый вторник. Мы продаем более чем на 10 миллиардов ОВГЗ. Вот из-за этого у нас и идет спад доллара. То есть это все валютные спекулянты, те, кто покупают наши долги. Мы уже продаем, то есть за год мы продаем на 500 миллиардов гривен, понимаете? И эти долги нам как Украине, государству, я имею в виду, придется отдавать. То есть сейчас вся экономика страны, все экспортеры, мы в том числе, мы работаем на валютных спекулянтов, которые выкупают наши обязательства. Дякую, у нас відновився зв'язочок, и с нами наголошує на зв'язку телефоном заслуженный экономист Украины Олексій Плотніков. Пане Олексію, доброго вечора. Доброго вечора. Що відбувається з гривнею і який ваш прогноз, наскільки ще вона може зміцнитися, тобто упасти курс долара? Ну, те, що відбувається, це, на жаль, не характеризує стан національної економіки, тобто зміцнення гривні це ніяк не пов'язане з економічними процесами. Це, скоріше, діяльність Міністерства фінансів, це те, що викидається кожного тижня облігації внутрішньої державної позики по вкрай привабливим відсоткам. І іноземці, вони приходять в Україну, вони продають валюту, на продану валюту скуповують ці облігації. І ось чому попит на гривню такий високий, такий низький попит на іноземну валюту. І все це призводить до того, що ми маємо, тобто до такого зміцнення гривні. Скажіть, пане Олексію, а коли вже тоді українці відчують на власних кишенях справжнє зміцнення гривні, реальне? Ну, реальне зміцнення гривні, воно можливе, коли все ж таки запрацює економіка, коли буде нормальне економічне зростання, коли будуть працювати українські підприємства, коли буде зайнятість і буде зростати заробітна плата. Ось тоді можна вести мову, що це реальне зростання. А поки що це спекулятивне. І ми навіть бачимо, що ціни на імпортні товари вони не знижуються, тому що імпортери вони, ну, не вірять владі. Вони все чекають, що ось і процеси повернуться до зворотнього руху. Дякую вам.